Чоловік був в полоні півроку, також він був в Оленівці, і я пам'ятаю ті емоції, коли я шукала в інтернеті список загиблих, і я боялася знайти в ньому його прізвище. Чоловік Тетяни Абрамової повернувся з полону живим. Проте жінка продовжує ходити на п'ятничну акцію «Поверніть героїв додому», аби підтримати рідних військовополонених. Сьогодні прийшла у футболці з надписом «Азовсталь» та символічним малюнком у вигляді плям крові. Означає, що досі болить за всіх, хто знаходиться там, хто чекає, тому що я знаю, як це тяжко. На акцію вперше приїхала любов, сестра безвісти зниклого цього року військового Івана. 16.04 був ще з нами до обіду на зв'язку. Це була Пасха, він з нами всіма говорив, був по вайбері. Всі ми його бачили, нікуди він не мав йти, нічого. Ось з обіду пів першого пропав зв'язок. 20-го числа нам сказали, що він пропав при виконанні бойового завдання. Мирна хода вирушає до кінотеатру імені Шевченка. Любов разом з іншими учасниками акції несе роздруковані портрети загиблих в Оленівці українських захисників. Сьогоднішня мирна акція «Поверніть героїв додому» у Хмельницькому проходить в 50-те. Цього разу вона співпала разом із роковинами трагедії в Оленівці. У цьому місці рік тому російські військові стратили більше 50 українських військовополонених. Рік у російському полоні пробув український захисник Валерій Петренко. До цього військовий боронив Маріуполь. Каже, поки був у полоні, дружина також ходила на цю акцію. Мене забрали 20 липня, мене забрали на Донецьк. А про те, що був теракт, я вже дізнався 25-го, здається, тобі ж не був, а буде теракт. Вони самі на допитах, скажімо так, спалилися, то що вони будуть це робити. Учасники акції стають навколо інсталяції. Тут встановили умовне місце страти українських полонених. Цю ніч з 28 на 29 відбулася страшна трагедія в Оленівці, коли 53 українських захисника Азовсталі загинули, більше 100 людей отримали поранення. І ми розуміємо, що ця трагедія десь в якійсь мірі і замовчується. Тому ми сьогодні зібралися громадою, щоб вкотре нагадати, що війна триває, що Росія має понести покарання. Леся Стебло розповіла, планують створити комісію в Хмельницькій області, аби вести облік тих, хто зник безвісти. За її словами, рідні цих військових також долучаються останнім часом до акції «Поверніть героїв додому». Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.